Вітання усім, хто нас дивиться. В ефірі інформаційна програма «Вісті ТТБ» та я, її ведуча Анастасія Чичко. Вже традиційно розпочинаємо наш випуск з короткого огляду найактуальніших подій. Верховна Рада ухвалила законопроект про запобігання та протидію домашньому насильству. Окуляри, які імітують стан сп'яніння. Такий засіб представники Всеукраїнського об'єднання автошкіл пропонують запровадити в автошколах. Завершився міжнародний проект «Книга добра», участь у якому взяли близько 300 тисяч дітей з усієї України. Верховна Рада ухвалила законопроект про запобігання і протидію домашньому насильству. Документ розширює повноваження Міністерств соціальної політики, охорони здоров'я, освіти, МВС і судів. Працівники цих структур вважають, що нововведення, передбачені законопроектом, допоможуть знизити рівень насильства у сім'ях. Детальніше про це дивіться у сюжеті. Згідно ухваленого законопроекту, якщо освітяни виявили факти домашнього насильства над школярами, вони повинні про це повідомити працівникам служби у справах дітей та поліції. Що дає даний закон? Він збільшує повноваження вчителів, які знаходяться в загальноосвітніх навчальних закладах, в тому, що він перший бачить власне проблеми не тільки дитини, а й проблеми, які є у сім'ї. Зрозуміло, що раніше вчитель міг тільки рекомендувати батькам звернути увагу, допомогти своїй дитині. Більших повноважень він, на жаль, не мав. Сьогодні вчитель має можливість звертатися не тільки до керівництва загальноосвітнього навчального закладу про проблеми дитини чи сім'ї, а, власне, і звертатися в певні органи, які надають допомогу, підтримку і з'ясовують обставини, які склалися у сім'ї. Це можуть бути навіть і правоохоронні органи, повідомляється відділ у справах сім'ї. Медики також мають повідомляти про факти домашнього насильства над їхніми пацієнтами поліції. А якщо потерпіла і дитина, то також повинні інформувати про це службу у справах дітей. За інформацією правоохоронців, з початку року на Тернопільщині зафіксували 28 випадків насилля над дітьми. З них 18 – фізичного насильства і 15 – психологічного. Це більш комплексний закон. Він чітко розписує повноваження всіх суб'єктів взаємодії, які безпосередньо пов'язані, що стосується запобігання, а також протидії домашньому насильству, а також насильству за ознаками статі. Чітко розписані всі повноваження цих органів, вводиться поняття додаткового реєстру випадків насильства, домашнього насильства, а також з ознакою статі. Це теж додатковий такий важливий фактор. Друге, більш чітко прописано, що стосується безпосередньо і дітей. Якщо ми говоримо насильство в сім'ї, в родині, зрозуміло, є різні його види. Це може бути між дорослими, членами сім'ї, а також може бути над дітьми, або коли діти були спостерігачами. Документ значно розширює повноваження працівників поліції. Зокрема, вони матимуть право контролювати поведінку особи, яка чинила насильство, щоб не допустити повторного знущання нею над потерпілими. Поліцейські Тернополя зауважують, що факти насильства в області трапляються доволі часто. На обліку у поліції перебувають близько 1850 осіб, які чинили насильство, з них 80 жінки. За 10 місяців поточного року до відділів відділень поліції в області надійшло 2329 всього звернень про факти вчинення насильства в сім'ї. В загальному працівниками поліції складено 2213 адміністративних протоколів. Законопроект також передбачає створення єдиного державного реєстру випадків домашнього насильства, створення програм для потерпілих і осіб, як і їхніх кривдників. Богдан Боденчук, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. А 7 грудня тернополяни, які виступають проти будівництва на території Палацу культури «Березіль», з пікетом прийшли і до ресторану, де міський голова зі співробітниками відзначали День працівників місцевого самоврядування. Люди пікетували 2 години. Вони розгорнули плакати, аби вкотре нагадати представникам міської влади, що не дозволять продовжувати будівництво і вимагають з'ясувати, чи законно ведуться будівельні роботи. Ніхто з чиновників так і не виявив бажання поспілкуватися з протестувальниками.
Чергову допомогу бійцям в зону АТО з Тернополя відправили волонтери козацько-десантного осередку. До неї долучилися школярі обласного центру, жителі Зборівського, Збараського і Лановецького районів. Зібрали 5 тонн найнеобхідніших речей. Військовим везуть теплі речі, продукти харчування, маскувальні сітки і автомобіль УАЗ. Волонтери вирушили на схід 6 грудня. Доставляють допомогу Світлодарськ, Піски, Авдіївку, Мар'їнку і Курахове. Це вже 17-та поїздка волонтерів козацтва Тернопільщини в зону антитерористичної операції. Триватиме вона 7 днів. Окуляри, які імітують стан сп'яніння. Такий засіб представники Всеукраїнського об'єднання автошкіл пропонують запровадити в автошколах, аби застерегти майбутніх водіїв сідати за кермо на підпитку. Тренінг із використання навчальних окулярів провели для керівників тернопільських автошкіл. Участь в експерименті взяла і моя колега Соломія Струс. Що з цього вийшло, дивіться далі у сюжеті. Всього декілька секунд, і я повністю втрачаю орієнтацію у просторі. Рухатися прямою лінією надто складно. Саме так почуває себе людина в стані алкогольного сп'яніння. З'являється так званий тунельний зір. Змінюється відчуття простору, неможливо швидко приймати рішення. Мета експерименту у тому, аби людина з тверезим розумом в контрольованих умовах відчула наслідки сп'яніння. Майбутні водії мають зрозуміти, що в такому стані не зможуть керувати транспортним засобом, пояснюють представники Всеукраїнського об'єднання автошкіл. Тренинг называется «Испытай в безопасности», и заключается он в том, чтобы использовать специально разработанные в Америке очки вместе с теоретическим тренингом для того, чтобы подготавливать будущих водителей. Цель этого тренинга заключается в том, чтобы прежде всего выработать четкое понимание опасности в управлении состоянием алкогольного опьянения. Очки, как практически материально-технический предмет, поможет испытать дане відчуття. Євген Прачук навчає водінню студентів Тернопільського вищого професійного училища номер 4. Чоловік першим взяв участь в експерименті. Каже, окуляри справді змусили його відчути себе п'яним і безпомічним. Переконаний, дітям такий урок буде корисним. Потрібно проводити такі тренінги, показувати це дітям, адже ми бачимо, яка сьогодні ситуація у нас на дорогах складається. Тобто на ось таких простих прикладах їм доводити до відома, наскільки людина може неадекватно сприймати реальність в стані алкогольного сп'яніння і в подальшому говорити про наслідки, які можуть бути при керуванні транспортним засобом в алкогольному сп'янінні. Аналогічні враження виникли в усіх учасників експерименту. Люди зазначають, не вірили, що пройти прямою лінією під впливом окулярів буде так непросто. Таке відчувається, що ти невідомості не контролюєш ніби. Не відчуваєш ту лінію під ногами. Зміна фокусу звичайного зору, і людина практично не стикається з таким фокусом і частково путається. Окуляри, які імітують стан сп'яніння, розроблені американськими вченими спеціально для майбутніх водіїв. У тернопільській автошколі їх передали безкоштовно. Представники Всеукраїнського об'єднання автошкіл планують запровадити такі тренінги по всій Україні. Соломія Струс, Василь Панчук, Вісті ТТБ. Юна тернополянка Марта Зінчук, яку 5 грудня у Тернополі збив автомобіль, померла у лікарні. 21-річна дівчина близько 22-ї години потрапила під колеса автомобіля на пішохідному переході, що на проспекті Степана Бандери. Її госпіталізували із черепно-мозковою травмою і забоєм головного мозку. Потерпіла перебувала у церебральній комі більше доби, лікарі боролися за її життя, однак врятувати дівчину так і не вдалося. Висловлюємо співчуття рідним та близьким Марти Зінчук. Завершився міжнародний проект «Книга добра», участь у якому взяли близько 300 тисяч дітей з усієї України. Долучилися до нього і хлопці, і дівчата з Тернопільщини. Разом діти творили книгу, у якій кожен написав свою історію про добро. Більше про це у сюжеті. Книгу добра писали 9 місяців. З усіх запропонованих історій про добро до неї увійшли 100 найкращих. Серед обраних 12 творів, автори яких з Тернопільщини. Написати свою історію було неважко, оскільки я зразу поділився, що буду писати про свого покійного дідуся. Згадав його добру історію, який мені колись розказував в дитинстві, і вирішив про них написати. Чесно скажу, що історія була написана хвилин так за 15-20 максимум, оскільки в мене були справи ще з інших секцій спортивних гуртків.
Тому, чесно кажучи, навіть не сподівався, щоб попасти в сотку і в п'ятдесятку кращих дітей України. Учні Тернопільської школи номер 19 написали історію про Олександра Орляка, який загинув в зоні АТО поблизу Дебальцево. Школярі кажуть, що хотіли розповісти саме про цього бійця, адже передавали йому на фронт гостинці і листа. Та отримали від Олександра листа у відповідь. Щоб написати історію, спілкувалися з братом військового. Наш клас і наш класний керівник вирішили написати розповідь про Олександра Орляка. Він справді втілив багато своїх сил і багато своїх страждань саме для миру в нашій країні, за що я дуже вдячна йому і його батькам. До творів хлопці і дівчата також створювали ілюстрації. Долучилися до написання книги не лише діти, а й дорослі, які мають свою вражаючу історію про добро. Так увійшла до видання розповідь Ольги Стасів про її чоловіка, який загинув на війні на сході України. Він все своє життя він служив людям, він творив добро. І я вдячна проєкту за таку можливість, за можливість вшанування пам'яті мого чоловіка. Це увіковічення пам'яті мого чоловіка. І мій чоловік – приклад для наслідування. Я цим поділилася в своїй історії про те, яким був мій чоловік. Надрукують книгу в Естонії, а після того презентують у різних країнах. Книга буде представлена у 50 країнах світу, і діти, які перемогли, тобто або історією, або малюнком, будуть мати можливість представити цю книгу в якійсь країні. Зараз ми будемо представляти перший екземпляр книги в Києві, тобто завтра ми будемо представляти книгу «Добра в Києві». На це представлення буде дуже багато дітей. Ми збираємо всіх дітей, а вже в інші країни ми будемо брати по пару дітей, щоб вони представляли цю книгу. Цирк поїхав, а тварини залишились. Пост про покинутого мандрівним цирком напризволяще верблюда у Хоросткові сколихнув мережу. Чи справді тварину залишили без нагляду, з'ясовувала наша знімальна група. Пересувний цирк з Грузії приїхав у Хоростків наприкінці листопада. Протягом одного дня у місті проходила вистава з тваринами, а потім через відлигу на стадіоні ґрунт перетворився на багнюку. Тому забрати верблюда, ламу та собаку не змогли, оскільки туди не зміг доїхати транспорт. У міській раді Хоросткова кажуть, люди зробили скандал і розповсюдили недостовірну інформацію, що нібито тварин просто покинули, хоча це не так. У нас є всі правонаступні документи, що стосуються з міської ради. Вони нам теж показали всі документи, ліцензія в них є, свідоцтво на підприємницьку діяльність і показали нам медичні паспорта своїх звірів. В дійсності тварини зберігаються в належних умовах, у них є вольєр, їх гарно годують, ніхто їх не кидав, і я це спростовую, і це є неправда. Аби переконатися, що тварини перебувають у належних умовах і на їх отримання є усі необхідні документи, ми завітали на міський стадіон, де тимчасово розмістили ламу, верблюда та собаку, і поспілкувалися з замісником директора цирку, яка залишилася у Хоросткові, аби доглядати за тваринами. Працівниця розповідає, зимувати у місті звірі не будуть, але поки що вивезти їх не можуть. Ми мали переїхати тут, а стояти всю зиму, тут є ферма, яку мали стояти. Але ми не хочемо зараз, на даний час. Ми вирішили переїхати в друге місце. Є в нас заключення від екологів, що ми їм предоставили всі документи, що животне де і як отримується. Пан Богдан доглядає за тваринами у цирку вже третій рік. Чоловік каже, що звірів у їхньому шапіто люблять і слідкують за тим, аби вони завжди були ситі і перебували у комфортних умовах. Зараз зима, ми, звичайно, даємо капусту, морку, картоплю, яблука їм, і купуємо, і люди, буває, приносять. Ну, тварини, бачите, не обіжені, спокійні. Мороз і тепло легко переносять. А єдине не люблять, коли дощ, сирість такі, то ми взагалі їх не випускаємо. Дерев'яна підлога в них спочатку лежить, а потім ми постійно або тирсу, солому підсипаємо. Кожен ранок я прибираю в них, вичисую. Одні місцеві жителі підтверджують, про тварин справді дбають. Інші ж кажуть, незадоволені умовами, в яких зараз перебувають звірі. Я думаю, що в належних умовах їх отримує, тому що якби вони його просто залишили, то вони б уїхали і просто залишили на призволяще. Взагалі ніяких тварин не отримує в належних умовах в цирках.
Я вважаю, потрібно заборонити це. Ми ж тільки що я ходила дивитися, спиталася, чи чогось їм потрібно. Чи маємо морку лишню, морочок. Вони скупилися морево мають. Ми кажемо, ми маємо вдома лишні, можна вам принести. Як хочете, ваше бажання. Ми нормально не їдять сіну, капусту, морку. У Державній екологічній інспекції області кажуть, законом не заборонено перевезення у цирках таких тварин, як собака, лама і верблюд, адже вони вважаються одомашненими. Щодо умов, у яких зберігають циркових тварин у Хоросткові, вони відповідають нормам, стверджують в екоінспекції. Умови, в яких там утримується на сьогоднішній день той верблюд і лана, вони повинні бути чисто людські, бо вони не підпадають, як одомашнені тварини, до того переліку і списку, який вимагає той порядок утримання в неволі диких тварин. То не є дикі тварини. І в зв'язку з цим, ті умови, в яких вони на сьогоднішній день знаходяться, можна рахувати відповідними. У них є достатньо корму, у них є, особисто бачили, капуста, буряки, цибуля, сіна пресованого, тюкованого, і ще там фермери попривозили по прицепу сіна. Тобто ніякого голоду немає, виглядають вони досить пристойно, до речі, ніякі вони не змучені. У дирекції цирку запевняють, як тільки погодні умови дозволять виїхати з міського стадіону Хоросткова, тварин перевезуть у пристосоване для зимування місце. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Тернопіль приєднується до святкування Різдва з усім християнським світом. 24 грудня, у неділю, в центрі міста люди зберуться на святвечір. На театральному майдані представники різних християнських конфесій виконуватимуть різдвяні пісні, молитимуться за Україну, також тернополян частуватимуть стравами, які прийнято споживати у святий вечір. Нагадаю, Верховна Рада вирішила встановити додатковий вихідний день в Україні, 25 грудня, для святкування Різдва. Всеукраїнський турнір з волейболу пам'яті бійця АТО Віктора Гурніка сьогодні провели у Тернополі. Пластун, фотокореспондент, чесна і смілива людина. Так про героя згадують рідні, близькі і колеги, які прийшли на турнір. На заході побувала і наша знімальна група. Віктор Гурняк загинув поблизу селища Сміле Луганської області, коли під обстрілом вивозив поранених 19 жовтня 2014 року. У пам'ять про героя в коледжі, де він навчався, проводять дводенний всеукраїнський турнір з волейболу. Пропагував в нас коледжі і, скажімо, патріотизм, і здоровий спосіб життя, залучав студентів молодших курсів до участі в подібних мероприємствах. І ми дуже раді, що нам вдалося зорганізувати такий спортивний турнір. Це надзвичайно важливо сьогодні, оскільки ті команди, ті студенти, які приїхали до нас для участі в цих змаганнях, це є провідники здорового способу життя, це є провідники спорту, це є обмін між навчальними закладами, це є спілкування, це є нові знайомства. Ми прикладемо всіх зусиль для того, щоб цей турнір став регулярним, щоб ми його будемо намагатись проводити щорічно. Прийшла на змагання мати Віктора Гурняка. Жінка каже, дуже важливо пам'ятати про тих, хто віддав життя за Україну. Це обов'язок кожного громадянина нашої держави. Те, що ті заходи роблять і зробили у цей всеукраїнський захід по спортивних змаганнях з волейболу в пам'ять Віктора Гурняка, в пам'ять синочка свого, бо можна навіть і так ближче. Дуже я вдячна керівництву і хотілося, щоб творили ті такі пам'яті. Нехай такий масштабний такий змагання, чи банально навіть урок історії десь проводити. Пам'ятати живих, пам'ятати, які ще воюють на Донбасі, як війна в нас не закінчилася, на жаль. І ми мусимо пам'ятати за тих хлопців, які зараз ще там лежать в окопах, бо так є. І віддавати шану тим, які віддали за нас найдорожче, найцінніше, дуже висока ціна заплачена, і ми не маємо права її забути і не маємо права її втратити. У коледжі, де навчався Віктор Гурняк, кажуть, давно планували провести турнір, присвячений пам'яті героя, і нарешті реалізували ідею.
Волейбол обрали тому, що цей вид спорту вже багато років популяризують у цьому навчальному закладі. Участь у змаганнях взяли студенти педагогічного коледжу міста Броди, що на Львівщині, Кременецького лісотехнічного коледжу, команда Тернопільського технічного коледжу технічного університету, збірна Тернопільського медуніверситету та вихованці Тернопільської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Ми дуже давно планували цей турнір, ми хотіли його зробити, і завдяки тому, що нам спонсори допомогли це зробити, от, і ми його все-таки організували. Ми планували 6 команд. Одна команда, Луцький педагогічний коледж, на жаль, не приїхали. Хочемо вшанувати пам'ять, і для цього проходить цей турнір. І, звичайно, хочемо в ньому перемогти, та як в пам'ять, що він тут навчався, звичайно. І не хочемо, хочемо доказати це, що він вартий, ми вартий цей коледж його імені. Переможців турніру відзначать кубками, грамотами і медалями. Тарас Бурак, Юрій Логовий, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. На цьому у мене все. Мирного вам вечора, затишних вихідних і до зустрічі в ефірі уже наступного тижня.